Програма «Серед тижня», як завжди, у цій порі на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про роботу комунального підприємства «Новозаводський», а також як взагалі пройшло загальноміське прибирання в Чернігові минулої суботи. Гість нашої студії – це начальник комунального підприємства «Новозаводське» Віталій Морський. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Віталію, розкажіть коротко про підприємство, що саме сьогодні представляє собою КП «Новозаводське». Тобто ми знаємо, воно вже багато років працює, але дещо відбулися якісь зміни, так? От яка у вас там кількість робітників, техніки, то ці деталі нам розкажіть. Комунальне підприємство «Новозаводське» Чернігівської міської ради надає послуги з управління 488 будинків. Відповідно до рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради від 15 лютого 2019 року про призначення управителя багатоквартирного будинку. Площа земельної ділянки, яку обслуговує, 175 гектарів. Підприємство має достатній штат працівників та матеріально-технічну базу для того, щоб надавати якісно дані послуги. Хоча приблизно підприємство складається з адміністративного персоналу. Якщо будемо так встановлювати, апарат управління 40 осіб, працівників робітничих професій 95 осіб і найпростіші професії – це 67 осіб. Має аварійну транспортну службу, яка надає круглосуточно послуги по аварійним всім заявкам. Найбільш складні ділянки на ваші такі досить великі території у вас обслуговування. Можливо, назвете вулиці, райони, де найскладніша ситуація з прибиранням, з засміченням і так далі. Найскладніше на сьогоднішній день це в нас 30% будинків, які збудовані до 1917 року, тобто до революційні. Більше 100 років. Більше 100 років. Самі, зрозуміло в тому, що такі будинки, як вони були неякісно побудовані, але їх термін вже приходить до кінця. Тому це основна причина, саме така велика у нас проблема так. Да, на підприємстві. А у них от яка проблема в цих будинках? Це стара сантехніка, з стінами проблема, з фундаментом? В чому там основна проблема? Проблеми скрізь, тому що всі ці комунікації і елементи конструкції, вони вже вийшов їхній термін придатності. Да. Тобто в деяких будинках є стіни, в деяких дах, перекриття саме може навіть бути. Так же само водопровід і каналізація. Це всі основні питання, які А чим ви можете їм допомогти, власне? Ну, на сьогоднішній день... Виходячи з тих послуг, які ви взагалі надаєте населенню. Так, на сьогоднішній день всі ці 90%, 95% всього житла вже приватизовано. Це є, являється власність мешканців. Місто пішло на те, щоб допомогти людям вирішити ці питання. Вона створила програму аварійних будинків. Це 50 на 50. 50% платить місто, 50% самі мешканці повинні збирати. Ми проводимо експертні звіти. Значить, приглашаємо працівників, які мають ліцензії, які оглядають ці будинки, складають звіт. На основі цього звіту потім передаються документи проєктної організації, які складають кошториси, що потрібно в першу чергу замінити і скільки воно буде коштувати. Потім ми проводимо збори з мешканцями, доносимо їм цю інформацію, і вже на зборах самих мешканців вирішується питання. Буде співфінансування? Подальше життя цих будинків. Взагалі люди йдуть на цю програму, погоджуються? Зацікавила вона їх? Ті люди, які вже зрозуміли, що це будинки їхні, і це їхнє житло, і другого нічого не буде, вони вже собі переломлюють свої старі стереотипи да, і намагаються йти на контакт. Зрозуміло, що крім них самих ніхто їхнім житлом, власне, і не повинен займатися. Послуги, які ви надаєте мешканцям, вони ті ж самі, що й в інших комунальних підприємствах? Чи, можливо, у вас є якісь свої такі родзинки, унікальні якісь послуги, які надає тільки КП «Новозаводське»?
Є обов'язковий перелік надання послуг, тобто ми його включаємо до кошторису і надаємо мешканцям, тобто це однотипні. Але є будинки, з якими ми підписали особисто договори на надання послуг, і там вже самі мешканці вирішують, скільки їм надавати раз періодичність прибирання, вивезення того ж самого палого листя з території, чи якийсь додатковий поточний ремонт може бути. Це така особливість, це характерна кожному будинку особисто. Але у нас є на підприємстві аварійна транспортна служба, в якій складі є аварійна, яка працює 24 години, як я вже говорив, і дуже багато хто користується нашими послугами. Тобто у нас до 30 підприємств різних за фахом своїм заключили договори, і ми по першому телефонному дзвонку надаємо послуги. Весна, які корективи вносить у роботу комунальників? Якісь додаткові роботи проводите? Зрозуміло, що більше у вас роботи стало, так, можливо? Скажу так, що комунальні підприємства, вони в попиті, можна сказати, цілий рік. Тому що є зима, це сніг, весна-осінь, це йде прибирання прибудинкових територій від опалого листя та після таяння сніга. Літом у нас покос трави, теж дуже багато часу витрачаємо на те, щоб території знаходились в належному стані. Для того, щоб люди наші, які виходять з під'їзду, вони бачили позитивні емоції, а не негативні. Тобто у нас цілий рік є якісь особливості своєї роботи. Але весна – це зійшов сніг. І всі, як ми говоримо, сюди підсніжники по-русски. Все видно, що було взимку. Да, вони всі виходять під снігом. Тобто люди ще наші не мають охайно відноситись до своїх територій. Якісь бумаги, якісь пакети, якісь курки. Це все лежить на зелених зонах. Снігом прикидало, значить, так і добре. Да. Якщо ми асфальтні території свої прибираємо до асфальту цілу зиму, то на зелених зонах вже все неможливо зробити. Тому у нас дуже багато роботи по весні, це по вивезенню сміття. Кожний двір потрібно вигребсти, піднести і вивезти це все вчасно. Для цього є створена місяць по благоустрою. Ми за цей місяць повинні привезти всі території. Він сюди нас припадає на березень або квітень. Тому, як у нас температура, як є погода, якщо сніг сходить раніше, то ми раніше приступаємо, але до травня ми повинні вже все вивезти, прибрати. Ну і якщо дозволяє температура, що плюсова, то ми ще намагаємося привести в порядок дитячі майданчики, господарське обладнання, лавочки і так далі. Пройшло загальноміське прибирання, таке перше весняне в Чернігові, така толока, багато людей вийшло прибирати. Яку участь брали комунальники, які, власне, так кожен день прибирають? Що ви робили на тому прибиранні загальноміському? На загальноміському ми підвели собі, мабуть, черту, тому що ми зробили об'їзд всіх територій і впевнились в тому, що ми вивезли все листя, яке було в нас нагребано в кучах по всім територіям. Ми їх привели, всі території приведені до належного стану для охайного. Але сьогодні ми проводили об'їзди заново. Деякі люди вийшли були в суботу в другій половині, в неділю вийшли. Частний сектор – це дуже погано, звісно, але вони, буває, прибирають свої території, виносять на наші території, тому що знають, що техніка працює кожного дня майже. Вивозимо ми свої території, тобто вони нам виносять своє сміття. Нічого страшного, ми його теж прибираємо. По сміттю, я думаю, що декілька днів буде вже планово все виконано буде. Але от плюсова температура не дала можливості попрацювати добре, тому що на вулиці плюс 5, плюс 6, а красити металеві дитячі обладнання на даний момент ще майже нема можливості. В суботу ми вийшли, вивезли сміття, як я вам говорив, встановили нові парканчики біля під'їздів, там, де мешканці писали заяви, де просять, де є квітники, які потрібно городити, щоб не заїжджали ні автомобілі, ні
не робили ніяких дорожок через ці квітники. І підремонтували дитяче обладнання. Як оцінюєте результати загалом прибирання по місту? Ви вже так розлого сказали. Взагалі, не тільки ваша робота, а й роботу простих громадян, які вийшли допомогти комунальникам. Якісно прибрали? Чи все ж таки так? Десь підмили, десь забули? Ви знаєте, люди стали до свого житла відноситись зовсім по-іншому. Вони більш бережні, більш охайніші. Тобто, я знаю багато старших будинків, які виходять в місті зі своїми мешканцями, вони прибирають якісно, і тим, що допомагають нам, але вони приводять свої ж території для того, щоб на наступні дні їм було там охайно жити. Ви, як досвідчена людина, скажіть, як надовго вистачить цього прибраного міста, тобто, коли вже знову з'явиться? Взагалі, з практики прибирається місто так глобально. Це два рази на рік, восени і осені. Там, коли падає листя, згрібаємо все, а тут вже після зими ми вже підводимо до самого-самого чистоти вже. Чи варто частіше робити загальноміські прибирання? Я думаю, достатньо цю, що ми робимо два рази на рік, цього поки достатньо. Чи прибираєте ви сміття в зонах відпочинку громадян? Чи є такі взагалі ділянки на вашій території? Бо це зараз одні з найскладніших будуть ділянок, в принципі. Ну, я скажу так, що наші мешканці вважають, там, де є лавочка, стіл, там є зона відпочинку. Це вже зона відпочинку. Тобто, наші двірники прибирають кожного дня майже всі ці території, для того, щоб воно було, лежало, ну, було в гарному вигляді. Є у нас ще одна, це перша гвардійська армія 4. Там за бюджет участі відбудована, там була зелена зона велика, але мешканці поучаствували в бюджеті міста, і там зроблена паркова зона. Да, для нас трішки вона важка, тому що ми прибираємо 2-3 рази на неділю, а там потрібно прибирати і вранці, і в обід, тому що люди з вечора залишають в урнах сміття і десь під лавочкою. Тобто це так. Да. І є парк Курченка, це на Казацька, Громадська, приходиться її своїми силами прибирати для того, щоб вона була чиста і щоб на нашій території не перелітало ніякого сміття. Чи є борги населення перед КП «Новозаводське»? Скільки це в тисячах? В мільйонах. В мільйонах, да. Так. Борги перед підприємством є. Загальне місячне нарахування у нас 4 мільйони. Тобто, якщо ми не беремо квітневе, наприклад, нарахування, не квітневе, березневе, да? Тобто це ще не просрочено. Це люди в квітні сплачують свої кошти, ну, кошти за березень місяць. То більше, ніж за один місяць у нас просрочено майже 4 мільйони. Якщо взяти, в березні прийшло у нас за лютий, то не дійшло коштів 400 тисяч. Тобто проплата населення була 90%. Може, це зв'язано з монетизацією, будемо дивитися, але да, середній за 2018 процент проплати це був 95%. Тобто 5% за рік – це дуже велика сума. Ви знаєте, хто ці боржники? Це люди заможні чи це бідні люди? Якось намагайтесь з ними спілкуватись, можливо? Так, ми спілкуємося. Я взагалі, ну, завжди говорю, є люди, які дуже багаті і не хочуть сплачувати ці кошти. Поки не подаш на них в суд, поки до них не прийде виконавча вже служба, в них є кошти, вони сплачують одним платежем, коли вже їх за це наказали. Якщо не наказали, значить вони це таки не відносяться достойно до цієї оплати. Є люди, які мало забезпечені. Але з цими малозабезпеченими ми проводимо роботу постійно, ми їх дивимося, хто вони, і допомагаємо їм оформити субсидію. Тому що є різні, в когось приписана дитина, яка не проживає, яка не допомагає, а бабуся вже не може отримати субсидії. Тобто ми допомагаємо вирішити ці питання, як це можна зробити. Робота з боржниками проводиться на підприємстві, я вважаю, дуже достатньо, тому що ми, перш за все, виберемо списки. По цим спискам ми в першу чергу відпрацьовуємо усно, або в телефонному, або при зустрічі. Після того, як об'яснили людям, не допомагаєте, да, ми вже подаємо на суди. Суди розглядають, якщо теж, то
потім уже на ДВС. Допомагаємо їм ще реструктуризацію робити боргу, для того, щоб вони могли його погасити, тому що у людей, у яких є борги, субсидія не нараховується. Тобто ми робимо реструктуризацію, а люди за це можуть оформити субсидію і якось більш вирівнюємо їхнє положення. Тобто до людей ми відносимося дуже лояльно, тому що це люди, це наше є... Життя складне. Да. Які статті у вашій діяльності потребують додаткового фінансування, не вистачає тих коштів, які отримуєте від платників? Основне – це капітальний ремонт. Капітальний ремонт – це кошти, які або на реконструкцію, або на капітальний. Тому що житло, я вже говорив, що дуже старе. Капітального ремонту мешканці не хочуть багато, які заказувати, тому що це додаткові кошти, це ми відкриваємо окремі рахунки, і на ці рахунки мешканці сплачують можуть кошти на капітальний ремонт, наприклад, покрівлі. Але покрівлю турбує це верхні поверхи, або якщо це п'ятиповерхово, то п'ятий, четвертий поверх, якщо дев'ятий, то дев'ятий, вісьмий. Якщо вам потрібно робити заміну повністю всієї каналізації або водопроводу, це турбує більше перші два поверхи, тому що йдуть запахи, йдуть постійно затоплення підвальних приміщень. Тобто в поточному ремонті, який є в тарифі, ми намагаємося замінити ті ділянки, які вже прийшли в повністю вже непридатність. А капітальний, щоб замінити на даний час, да, це проблема. Якщо говорити про техніку, яка вам потрібна техніка для ще більш кращої роботи, таку, що, можливо, самі не можете придбати? Хочу сьогодні подякувати при цій зустрічі нашого голову Владислава Анатолійовича за те, що він нам допоміг придбати за останні два роки трактор і навантажувач. Це дуже велика допомога нам. Тому що ми самі не можемо, у нас немає можливості придбати нову техніку, тому що у нас є затрати і все заложено 5% – це наш, як прибуток наш. Але цих коштів не вистачає, на ті, щоб робити якісь великі дорогі покупки. Нам потрібно, щоб нові автомобілі для аварійної служби, нам треба гідродинаміку, автомобіль, щоб була, і сам апарат для гідродинаміки, тому що дуже багато де засмічують каналізацію, без її ми не можемо нічого справитись. Нам би ще один трактор потрібен би і самоскид. Чи плануєте ви запровадити на вашій території роздільний збір сміття? Не тільки ПЕТ-пляшки окремо викидати, а там взагалі поставити штук 5 цих контейнерів для різного сміття? Планується таке? Планується, хотілося б це все, але це потрібно, щоб була всеукраїнська програма, для того, щоб можна було б закупити би контейнера і зробити збір різних матеріалів. Ви вже говорили про роботу, про співпрацю в певних питаннях з населенням. Якщо загалом, так сказати, активно співпрацюєте? Приходять до вас люди, спілкуються? Як от відбувається взагалі співпраця? Скільки проблемні моменти? Останнім часом дуже хороша пішла тенденція – це створення старших будинків. Це люди, які переживають за свій будинок. Вони до нас приходять, ми зустрічаємося з ними, ми обговорюємо з ними питання і подальші плани роботи нашого підприємства з цими будинками. Тобто ми всі кошти плануємо кожен будинок окремо, тому що є побудинковий тариф у нас. Всі кошти, які прийшли, вони тільки залишаються на тому будинку, який заплатив за нього. І якщо є старший будинок, то нам добре планувати. Старший будинок, він бачить основні свої і першочергові, наверное, завдання, які потрібно виконати на будинку. І ми доволі часто зустрічаємося, обговорюємо ці всі питання. Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про роботу комунального підприємства «Новозаводське». До наступної зустрічі.